Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Чим живе область». Я Катерина Тригубова і я рада вітати нашу гостю. Сьогодні у нас в гостях Оксана Янішевська, заступник голови Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Як і завжди, по середах говоримо про актуальні події, актуальні питання з життя нашої області. Хочу почати з вступної кампанії, тому що нещодавно ми відсвяткували останній дзвоник, діти пройшли незалежне оцінювання, здавалося б, тільки-но почалися канікули, і вже середина літа, і вступна кампанія розпочинається. Я хочу запропонувати і вам, шановні телеглядачі, подивитися невеличкий такий сюжет, таку собі пам'яточку для вступників, а потім будемо говорити саме на цю тему, на тему вступної кампанії. Вступники, які в минулі роки, можуть подати максимально до 15 заяв у 5 вищих навчальних закладів на 3 спеціальності в кожен та мають визначити рівень їхньої пріоритетності. Автоматизована система буде перевіряти можливість вступу за кожну з цих заяв. Якщо кількість балів достатня, абітурієнт отримує рекомендацію на зарахування на місце державного замовлення, при цьому решта заяв автоматично анулюється. Якщо не вистачає балів для вступу за першим пріоритетом, система так само перевіряє наступні варіанти у Міносвіті. Ти повідомили, що подати документи до вищих навчальних закладів можна з 10 до 31 липня. Кандидатів на вступ понад 300 тисяч, саме стільки претендентів здавало зовнішнє незалежне оцінювання. Ну, побачили ми на відео всі наші університети, так? Їх у нас багато, вони потужні. Пам'ятка прозвучала, але ж все ж таки вже є, напевне, якісь факти з того, як розпочалася наша вступна кампанія. І ще хочу поставити таке запитання про те, що як з наглядачами на вступної кампанії, тому що і громадські організації, досить активні спостерігачі, минулі роки вони взялися за справу, як буде в цьому році? Дякую за запитання, а ще дуже хочу подякувати, що ви приділили додаткову увагу і нагадуєте нашим абітурієнтам і їх батькам про те, що вступна кампанія розпочалася. Дійсно, 10 липня розпочалася вступна кампанія, буде тривати до 31 липня. Запрошуємо абітурієнтів вчасно подавати документи і вступати до вищих навчальних закладів. Дійсно, ми буквально минулого тижня ще видавали дипломи і вітали випускників, а сьогодні вже кампанія триває. Поки що зауважень від спостерігачів, від громадських організацій, від батьків не надходило. Начебто триває все в штатному режимі. Черг величезних немає. Я також об'їжджала в перший день вищі навчальні заклади, в перший день прийому документів. Людей було багато, але сказати, щоб відбулися якісь там перенавантаження людьми або величезні черги, цього не було. І я думаю, що місяць – це такий досить тривалий термін для того, щоб всі встигли вчасно подати документи і всі ті заяви, про які ви нагадали в пам'ятки, і не створювати величезні черги. Поки що скарг ніяких немає. Сподіваємося, що так і відбудеться до самого кінця вступної кампанії. Ну, те, про що ми говорили, отже, перша відмінність. Тому що раніше, навіть і в минулому році, в перші дні просто були такі черги, і всі намагалися здати ті документи в перший день. Особисто. То, можливо, те, що великий комісії, термін для вступної кампанії, так протягом місяця люди розраховують, що всі встигнуть подати свої заяви. Традиційно завжди на вступну кампанію в департаменті обласному освіти працює гаряча лінія, вона також буде працювати. Так, вона працює. Нічого не змінюється, все буде. Я же кажу, за результатом аналізу того, який ми зробили, поки що немає у нас зауважень або якихось проблемних питань, які потрібно було переагувати. Все триває в штатному режимі, ажіотажу немає, і це добре, що все спокійно відбувається. Так, і будемо сподіватися, що так буде і надалі. І хочу нагадати, що в наших ефірах, особливо в програмі «Це вас хвилює», по середах, так, у денному ефірі, обов'язково будуть представники обласного департаменту освіти, міського, представники вишів. Вони будуть розповідати про те, як йде перебіг, як триває перебіг вступної кампанії, якісь нюанси обговорювати. Будь ласка, слідкуйте за ефірами, і дійсно тоді будете
все знати, і ці знання будете втілювати в життя, якщо вони вам знадобляться. Ще про освіту, так, дошкільна освіта. Цим діткам ще до дітлахам вже ще до вступу дуже далеко, але все ж таки вони повинні навчатися, бути у хорошому приміщенні з правильними такими суперпедагогами. Так хотілося б, щоб так було. Але все ж таки, на жаль, не всім так везе, скажімо так, щастить. І немає дитячих садочків, немає місця, можливо, в тому дитячому садочку, який є в районі. Знову ж таки, пропоную подивитися сюжет про нараду, яка відбулася на початку цього тижня, саме з цього приводу, тому що в місті Миколаєві дуже багато скарг на те, що є дитина, є батьки, є бажання потрапити до дитячого садочку, але немає такої можливості. Що можна зробити? Саме вирішували на цій нараді. Давайте подивимося, а потім будемо говорити про це. Батьки дітей дошкільного віку в Миколаєві знають, як непросто влаштувати свого малюка до дитсадка, тому більшість намагається стати в чергу ще з перших днів його народження. Учасники наради констатували, що така проблема здебільшого існує саме в обласному центрі. Сьогодні ситуація, незважаючи на те, що покращилась набагато, тим не менш є велика кількість дітей, яка не буде і цього року охоплена дошкільною освітою. Оксана Янішевська наголосила, що зважаючи на ситуацію в державі, сьогодні особливу увагу необхідно приділити дітям внутрішньо переміщених осіб та сімей учасників АТО. Поступово міська влада намагається вирішувати питання влаштування дітей до дитячих садків і зменшення черги, створюючи додаткові групи, будуючи нові заклади. Адже більшість із них у місті працює зі значним перевантаженням. За цей рік оформлено у дошкільні навчальні заклади з Луганської, Донецької області 169 малюків і 91 дитина з Криму, з Автономної Республіки Крим. Тобто всі ті, хто до нас звернувся і виявив бажання бути охоплений дошкільною освітою, намагалися надавати їм місце саме за місцем проживання, наскільки це було можливо. З березня 2014 року в Миколаєві запроваджено електронну реєстрацію дітей в дошкільні навчальні заклади, де, зареєструвавшись, можна відстежувати просування черги в електронному режимі. Станом на сьогоднішній день, 1 вересня, у нас зареєстровано вже бажаючих 4853 дитини, які хочуть 1 вересня піти у дошкільні навчальні заклади. Можна з впевненістю говорити про те, що майже 90% від бажаючих буде їх інтерес, питання і потреба буде задоволена. Ганна Деркач зауважила, що не всі вимоги батьків вдається задовольнити, особливо що стосується влаштування саме в певний дошкільний заклад. Серед найбільш проблемних – район промзони і північний, де працює по одному дитячому садочку, та центральний район міста. Якщо взяти мікрорайон Намив, який ще 2 роки тому був дуже проблемним, то в 2014 році у жовтні ми ввели в дію дошкільний навчальний заклад номер 143 проєктною потужністю 200 місць. Дітей, звичайно, там більше. Ганна Деркач розповіла, що вже виготовлено проєктно-кошторисну документацію на будівництво дошкільних навчальних закладів у мікрорайоні Ліски, розрахованому на 120 місць, і Північний – на 310 місць. Та поки що це у перспективі. А до кінця цього року у дитсадках міста планується створити 14 додаткових груп. Дошкільною освітою ще має бути охоплено більше 800 дітей. Це питання буде на контролі міської влади, представники якої мають відпрацювати чіткий і прозорий механізм у питанні влаштування дітей до садочків. Ну, ось так. Ну, чому не вистачає місць? Ну, це ми знаємо, тому що у 90-х просто масово закривалися ті дитячі садочки, вони були не потрібні, тому що, ну, спад був по дітям, і здавалося, що, ну, краще не буде ніколи. Хоча це така велика помилка з боку була влади, тому що, ну, не може не бути краще. Ну, тоді ж не можна, не вимирав же все ж таки наше місто, не вимирало. Ну, сталося, як сталося, зараз треба виправляти ситуацію. Потихеньку вже вона виправляється, тому що деякі дитячі садочки, які були передані у комерційну таку власність, вони повернулися місту, так. І тут прозвучало, що буде ще будуватися. З вашого боку, як з області, так, представника влади області, як буде, можливо, контролюватися, можливо, це буде співпраця з містом, скоріше співпраця, так? Співпраця, звісно, але я ініціювала цю нараду і певну роботу по дитячих садочках.
очках саме тому, що маю безліч звернень громадян, які не можуть влаштувати своїх дітей. Ми сьогодні говоримо про класичну дошкільну освіту, тобто відвідування дитячого садочку. Насправді у нас 99% дітей від 3 до 7 років отримують дошкільне навчання, але існують різні форми. А щодо класичного нашого розуміння дитячого садочку, тут цифра трошки менша. В нашій області функціонують на сьогоднішній день 575 дошкільних навчальних закладів. Звісно, що більша чисельність – це в районах нашої області. І влаштовано дітей більше 43 тисяч, загальна чисельність дітей. В районах цих проблем з чергою або з тим, що не вистачає місць в дитячих садочках, майже не існує. Можливо, тому що працювала наша обласна програма по відновленню сільських так, дитячих працювала садочків. Так, програма. Ну, і вона продовжує. Звісно, вона продовжує працювати. І протягом 2014 року в області було відкрито 5 дошкільних навчальних закладів. 3 з них бюджетних і 2 приватних дошкільних навчальних закладів. Один із них ми бачили в сюжеті, і ми пам'ятаємо це відкриття в Лісках дитячого садочку, який майже вирішив проблеми мікрорайону. Але на сьогоднішній день все ж таки проблемна ситуація залишається дійсно в центральному районі, як показали в сюжеті, в північному районі, мікрорайоні і в промзоні. На сьогоднішній день в електронній черзі у нас стоїть на 1 вересня 4853 дитини, і по підрахункам управління освіти міста буде вільними десь трохи більше 4 тисяч місць. Тобто ми сьогодні можемо говорити, що близько 800 дітей не будуть мати міста в дитячих садочках. Але ця цифра не остаточна, тому що хтось не ходить в дитячі садочки, хтось записався в чергу, але не піде, вибере собі іншу форму, тобто батьки виберуть іншу форму дошкільного навчання. Тому ця цифра може змінюватися. Але тим не менш, на сьогоднішній день питання облаштування дітей в дитячі садочки залишається актуальним. Тому саме я ініціювала цю роботу і зібрала всю інформацію щодо того, що саме робить міська влада, обласна влада для того, щоб цих місць було більше. І ми бачили в сюжеті і отримали інформацію про те, що заплановані як капітальні ремонти, так і поточні ремонти в багатьох дитячих садочках. Вони в мене всі перелічені. І буде відкрито до кінця року ще 14 груп, які забезпечать майже 500 дітей місцями в дитячих садочках. Але сьогодні я поставила питання не лише про вільні місця, а й про категорії громадян, які потребують на сьогоднішній день додаткової уваги. Вони не є пільговиками, не є пільговиками за законом, немає якихось постанов або нормативної бази, щоб ці категорії громадян йшли, наприклад, до дитячих садочків поза чергою. Але наша громадянська позиція і наше ставлення до них має бути уважнішим. Я маю на увазі людей, які переселилися з Автономної Республіки Крим та з зони проведення АТО Луганської Донецької області, та дітей, які виховуються в сім'ях, де є воїни АТО, де є загиблі, поранені, і ті, хто сьогодні захищає нашу країну в зоні антитерористичної операції. Щодо переміщених осіб, всі діти влаштовані, і, як ви бачили з сюжету, в місті це майже 250 дітей. Загальна кількість переміщених дітей у нас 2900. Та чисельність, яка потребувала дошкільної освіти, всі влаштовані в дитячі садочки. На сьогоднішній день цих питань немає, вони вирішені. Є питання щодо дітей, батьки яких перебувають в АТО. Я наголошувала на тому, що, незважаючи на те, що ці люди не є пільговиками, наше шанобливе ставлення до батьків дітей, які захищають кордони нашої держави, повинно бути на досить високому рівні. Тому я поставила завдання відпрацювати сьогодні механізм, яким чином, незважаючи на місце в черзі, незважаючи на район проживання, ми будемо додатково приділяти увагу саме цій категорії громадян. Тому що люди, які пройшли війну, які пройшли важкі події, повернулися з війни,
вони на сьогоднішній день є досить уразливими, тому ми повинні зробити все для того, щоб вони відчули нашу турботу і турботу до їх дітей в тому числі. Тепер давайте поговоримо про соціальний захист тих, хто повертається з зони антитерористичної операції, тих воїнів, які підлягають демобілізації, їм потрібна допомога. Допомога не лише психологічна чи з боку лікарів загального профілю, але й соціальна допомога. Що робиться в цьому напрямку, які є, можливо, новітні кроки і що, на що вони мають право, що їм потрібно зробити для того, щоб це право реалізувати? Так, ми над цим питанням не просто працюємо. Це щоденне завдання для всіх структурних підрозділів, для мене особисто. І ви знаєте, що ми зробили дуже багато роботи, це починаючи з довідника демобілізованого, який був надрукований для того, щоб полегшити тим, хто повертається з зони АТО, тим, хто демобілізується на сьогодні, отримати всю інформацію про те, як отримати статус учасника бойових дій. Якщо це військовослужбовець поранений, з'ясувати всі питання щодо інвалідності, оформлення пенсій, додаткових пільг і таке інше. Працюють сьогодні всі гарячі лінії всіх структурних підрозділів, і я намагаюся особисто перевіряти і контролювати, як саме вони працюють, чи достойно вони відповідають сьогодні тим вимогам, які ми перед ними ставимо. На сьогоднішній день запрацювала виплата, передбачена постановою Кабінету міністрів, це одноразова виплата кожному демобілізованому. На сьогоднішній день цю виплату отримали 231 особа. Але заяви приймаються, ми допомагаємо оформлювати документи. І ще раз нагадую, що кожен демобілізований має право на одноразову виплату. Вона залежить від заробітної плати, яку отримував військовослужбовець до служби. Але її сума не менше, ніж 1200 гривень. Тому ще раз зауважую на тому, що ви маєте право на одноразову матеріальну допомогу і, будь ласка, звертайтесь до соціального захисту району, обласного, міського, будь-якого. Так само ми продовжуємо піклуватися і працювати над санаторно-курортним лікуванням. Ми знаємо, що держава виділила великі кошти через Державну службу ветеранів АТО на санаторно-курортне лікування. Також і обласний бюджет виділив більше 2 мільйонів гривень на санаторно-курортне лікування пораненим військовослужбовцям. Але зважаючи на те, що деякі поранені оздоровилися вже в Києві чи за кордоном за допомогою волонтерів, благодійних організацій, ми сьогодні подали на чергову сесію обласної ради зміни в програму «Турбота» для того, щоб категорія була не лише поранені військовослужбовці, а просто розширити цю програму і надавати таку можливість просто учасникам бойових дій, всім учасникам бойових дій. На сьогоднішній день у нас оздоровлюються вже 22 військовослужбовці. Звісно, що частіше за все хлопці хочуть оздоровитися або виїхати на море з сім'ями, з дітьми. Для цього райони виділяють додаткові кошти або шукають, допомагають знайти благодійні кошти. Тому санаторно-курортним лікуванням також приділяємо цьому велику увагу і сподіваємося, що велику кількість до кінця літа ми зможемо оздоровити. Тому що ми направили обласні кошти на те, щоб оздоровлення військовослужбовці проходили в закладах саме Миколаївської області, тому що ми дуже піклуємось і про бізнес Миколаївщини, і нам важливо, щоб ті кошти, які виділяє сьогодні обласний бюджет, все ж таки працювали і залишалися в нашій області. Ну, тим більше, що в частині наших курортних містечок все ж таки є умови для того, щоб і оздоровитися, і пройти потрібне лікування. Субсидії – це така дуже актуальна тема, вона не втрачає актуальність впродовж певного часу. Що відбувається у цій царині? Так, про субсидії ми вже дуже багато говорили. Триває процес оформлення субсидій. Цьогоріч за постановою Кабміну спрощений механізм отримання субсидій. Ми багато говорили про те, що достатньо на сьогоднішній день лише заповнити два документи. Це заяву і безпосередньо декларацію для того, щоб отримати пільги. Але черги поки що немає. І це зрозуміло, тому що люди будуть звертатися за субсидію тоді, коли отримують рахунки, коли розпочнеться опалювальний сезон. На сьогоднішній день більше 30 тисяч заяв на субсидію подано, вони всі обраховуються, надаються відповіді, вже
вже більше 9 тисяч субсидій призначено. Це додатково до тих, до тієї кількості громадян, які до того отримували субсидію. Тому що ті, хто отримував субсидію до цього часу, вони автоматично продовжують отримувати субсидію. Але у нас ще з 1 липня набули чинності зміни до низки законів України в частині надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг. І раніше на пільговиків на Миколаївщині було близько 300 тисяч, а сьогодні ця чисельність у зв'язку з змінами в законодавство збільшилась на 27 тисяч. І умови для отримання пільг за новою системою – це середньомісячний дохід сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні півроку, який не має бути, не має перевищувати 1710 гривень. Тобто робота з пільговиками, з пільговою категорією громадян також розпочалася. Дійсно, це величезне навантаження на соціальний захист. Тим не менш, працюємо сьогодні і з пільгами, і субсидіями. І я хочу ще раз звернутися до наших громадян і запросити їх подавати заяви і отримувати пільги. Для того, щоб не спровокувати черги восени, коли розпочнеться опалювальний сезон. Ще одна проблема, з якою телефонують і до нас в редакцію вже, це у нас з'явилася нова організація, так, яка, до якої потрібно сплачувати за газ, за послуги надання газу. І от вже з'явилися такі перші проблеми, тому що люди не можуть заплатити зараз по тим платіжкам, які їм прийшли от зараз. Стоять у чергах, потім чують, що не можна заплатити ніде, ні в Ощадбанку, ні в комерційних банках. Чому? Чи є такі звернення, щось таке? Так, звернення такі поступали. Mm-hmm. Мені важко розповідати про це, тому що це трошки не мій напрямок, я не була присутня на останніх нарадах. Ну, все ж таки, але, тому що це... Так, адміністрація не просто контролює, а майже щоденно збирають наради для того, щоб всі ці питання вирішити, щоб донести населенню. Ми були присутні буквально декілька днів тому, коли отримали завдання про розповсюдження інформації, яким чином буде відбуватися оця заміна рахунків для того, щоб не було черг і для того, а щоб люди... А до субсидії це не впливає, от зміна організації? Так, там будуть певні складнощі, але вони не торкнуться громадян. Всі ці складнощі буде вирішувати соцзахист безпосередньо з організацією постачальником. Дійсно, ми над цим також сьогодні працюємо, але для громадян не вплине зовсім на отримання субсидії, на право отримання субсидії, на порядок отримання субсидії громадянам. Будемо сподіватися, що все вирішиться найближчим часом, тому що сплачувати потрібно, а людина хоче, але не може. Але не може, це така ситуація дуже невпевнена. Дві хвилини залишилося. Я знаю, що створені дві робочі групи, одна по регіональним ландшафтним паркам, а інша по все ж таки встановлення для Коблева от статусу курорта. Коротко про те, от, що в одній і в іншій відбувається. Дуже стисло. Ми дійсно підняли всі ці документи і напрацювання, які останніми роками відпрацьовувались для надання чи набуття статусу курорта. І це стосується не лише Коблева, просто Коблево на сьогоднішній день має всі заключення, всі розробки, навіть має рішення Коблевської сільської ради про встановлення курорту місцевого значення. І ми зібрали таку робочу групу для того, щоб всі ці документи узагальнити і нарешті зробити те, що багато років обговорюється, і досі у нас жодна територія, незважаючи на такий потенціал, не має статусу курорту, навіть місцевого значення. Я вже не кажу про державного значення. Ми, звісно, будемо подавати документи далі в Верховну Раду, тому що і Миколаївщина, загалом вся область, і окремі наші території давно заслуговують на цей статус. Тому робоча група така скликана. Вона вже сьогодні працює і з урахуванням усіх природних, фізико-географічних, економічних висновків, які на сьогоднішній день вже існують, ми зможемо створити курорт місцевого значення в першу чергу. Друга робоча група, про яку ви сказали, це
ландшафтних парків. Перевірка наших регіональних ландшафтних парків. На сьогоднішній день в області існує 4 регіональних ландшафтних парку, і начебто не так багато людей там працює, 41 штатна одиниця, але з бюджету виділяється, з обласного бюджету, щорічно більше 2,5 мільйонів гривень. Зрозуміло, що це на заробітні плату, на отримання і матеріально-технічну базу невелику. Але наше завдання сьогодні – переглянути роботу цих парків, тому що є звернення і окремих громадян, і громадських організацій, є певні нарікання на роботу деяких парків. І ми поставили перед собою завдання перевірити, зробити певний аудит і прийти до висновків, наскільки ефективно працюють сьогодні наші ландшафтні регіональні парки. Ну, вони не зникнуть, так? Вони будуть працювати. Сьогодні про це не йдеться. Про закриття не йдеться. Ні, потрібно зробити аналіз. Більш ефективно зробити роботу. Так, і роботу покращити, і зробити її більш ефективною, більш вдалою. Дякую, дякую за те, що ви прийшли сьогодні до нас. Приходьте до нас ще з новою інформацією. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нами. Нехай так буде і надалі. Традиційно ми будемо готувати для вас свіжу, корисну, цікаву інформацію. Ви не завжди залишаєтесь нашими улюбленими друзями. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.